У Прилуках знову падають дерева. Цього разу лихо спіткало мешканців вулиці Гімназична. На щастя, ніхто з перехожих не постраждав. А ось сусідам злощасної тополі, від якої відірвалася велика і важка гілляка, доведеться уже вкотре лагодити дах. Війну з деревами вони ведуть відтоді, як оселилися у цьому будинку. Проблеми ми вже з 2006 року пишемо заяви. У нас була аварійна ось це дерево. Була така ситуація, що теж був вітер дуже, звертались дуже багато раз, поки не впало теж на дах, не обламало шифер. Вони приїхали, зайняло буквально півгодини. Зайняло, вони спиляли, можна було зверталися ми на цього дерева, можна треба було спиляти. Але, як відомо, у Прилуках пиляють дерева тоді, коли вже дуже припече. А якщо ситуація більш-менш під контролем, у міськвиконкомі радять людям не панікувати, а терпляче чекати своєї черги. Щоправда, черга довжиною у не одну сотню дерев із місця може не зрушити аж за кілька років. Це золоте правило городяни добре знають, тому звертаються до засобів масової інформації з надією на допомогу. З відчаєм говорить сусідка аварійної тополі, що розкинула свої могутні віти по вулиці Гімназичній. Якщо гілки від гігантського дерева відвалюються у спокійну маловітряну погоду, то що вже говорити про ті дні, коли над містом вирують справжнісінькі буревії? Цього ж дня, коли сталося аварійне падіння гілки, ніщо не сповіщало про лихо, розповідає пані Тетяна. Ми тут з дітками гуляємо, і сьогодні я на кухні порпалась по хатніх справах, чую щось, такий стукіт. Я вийшла, буквально мужчина теж йшов рядочком, і біля нього впало дерево. На щастя, що дитини не було рядом, коли це таке сталося. І це ми звертаємося, щоб дзвонили, зверталися. Вони кажуть, ми в черзі стоїмо. Ще на півтора року в черзі. В нас черга, ми не можемо до вас зараз приїхати. У хаті сижу, думаю, що воно гуркнуло. Да, думаю, це невістка там їсти, варить, щось упало. Це ж вітру ще сильного не було такого. Також і вітру немає. Воно ж бачите, а як вдруг підніме, да, хтось ітиме тут. Це ж нещасний случай буде от іду. Хорошо, що так ще обійшлося. Це мій син каже, йшли якісь люди, так мужчину трошки заділо. Ну, хороша би на дитину впала. Найстарший мешканець і господар будинку Григорій Петрович уже давно має на тополю зуб. Дуже вже накипіло на душі після завданих деревом збитків. У нас були случаї, що пробивали гілки кришу. Думаємо, що воно таке коричневий потолок. А воно, оказується, хтось здаліка каже, так уважає, на у тому криші стоїть гілка. А воно текло і текло в нас. Ну, хорошо, витягнули, достали лісницю длинну, таку, тому що у нас є, не доставала. Заглатали. Потім раз упало, провода на вулиці обірвало було. Приїхали, залатали, гілку убрали, все нормально. Ну а тепер же случився такий, що упало, обламало ж кришу у нас теж. Теж ми гілку цю вбрали, ну і воно ж обламало і угол хати, і кришу ж часу це на коридорі. Так теж мовчки пройшло. Ну, а тепер хто знає, що далі? Зрозуміло одне, що цю проблему треба негайно вирішувати, бо вже за місяць героїв сюжету діставатиме рясний пух із тополі. Проблему треба срочно цю тополю ліквідувати, іначе вона колись принесе великий клопот. Завдяки таким аваріям переконуємося, що небезпечними деревами, як по Гімназичній, засаджена більша частина міських вулиць. І проблема сухостоїв у Прилуках поступово виходить на передній план.